Нема тут ніякої війни, як такої, як війна армії проти армії. Є орки, яких задача просто знищити українців, тому що ми українці. Тому що ми краще, тому що ми не такі, як вони. Взагалі ми 8 років воюємо. Ми 8 років воюємо практично без перерви. Для мене, як для артилеріста, в принципі, нічого не змінилося. Тільки інтенсивність. Я говорю, як була велика інтенсивність 2014-15 рік, потім вона починала спадати. Практично спала до нуля використання артилерії в останні роки, і от знову ми повернулися. Тобто нічого нового ні для мене, ні для моїх хлопців якби не сталося. Просто ми повернулися знову в активні, в найактивніші бойові дії, де ще в умови використання противникам і авіації, і ракет. От і все. Чекаємо птиці. Буде птиця, буде постріл. Ой, ну тут танчик стоїть, оцей район, поняв? Ага, тут все, ПК, то особовий склад. А по чому ви зараз працюєте? По малому веселому. По скупченню. А що там за техніка стоїть? Особовий склад ОВТ. Жива сила звуть. Так, це... Жива сила противника. Координати скину, варта, один снаряд, вогонь. Є розрив. Добре, на дерево. Прицел менше 2 і один снаряд вогонь. Попадання в ціль, є пряме попадання в ціль. Покинули танк, заховані в лісі. До них вийти я не можу, на зв'язок. Вот это, которое дископление было, перекресток. Сейчас, вот этот. С этой посадки перешел вот это вот, пятачок, где ФС. Вот тут? Вот это. Угу. Где вы танк гоняли. Один снаряд в огонь. Есть прямые попадания в цель. Не знаю, с такой высоты это понять. Куда він валить? Запалив що-то, не? Ну да, щось димить так дебело. Тринь-тинь-тинь. Перерив між хатами. От це він гилить. Чинь. Скупчення особового спада. Отут. Я зрозумів. Один осколок вогонь. Більшість цілей вражається вогнем артилерії. І якщо все йде удачно, то в принципі артилерія як мінімум подавляє сили противника. Ну а піхота, звісно, її потрібно зачистити, зайняти. І ту ж саме позиція противника чи населений пункт не буде захоплений до тих пір, поки туди не стане нога піхотинця. Слава Богу, ми снесли їхні перші найбільш підготовлені сили. І тепер йдуть всякий непотріб. Ну, це більшу частину вони використовують як гарматне м'ясо, саме от цих ДНРівців, ЛНРівців. Ну, що хотіли, то вони отримали. Я бачив в Кутузовці цих воїнів 19, 21 року. Це просто м'ясо. Кадрові російські військові, вони стоять поодаль.
От, я думаю, що от, арта їхня добре працює, я впевнений. Танки їхні дуже добре працюють. Це росіяни. А все остальне – це м'ясо. М'ясо, яке кидають. Я знайшов на Муромському танк. Ось, дивіться, видвинувся він. От сюди, бачите, перехрестя, ага. А він ось отут заховався, падлюка. Я бачу, все, я поняв, другий, це другий. Я зрозумів. Да, якраз на перехрестя. Зайот назад. Стоїть рідненький. Можливо, буде наш скоро. Квадрики то квадрики. От він полетів, от ми бачимо. От ми бачимо дуже хорошо з висоти там 200, 300 до 500 метрів. Якщо дозволяє вітер, якщо дозволяє радіоелектронна протидія противника, то з 500 метрів, але немає постійності, безпереривності. Це вилетів, повезло, ти побачив противника, обслужив стрільбу, наніс вогневе ураження, але ж можна і не подивитися камери. Я не можу сказати, що все, є літачки, є квадрики, то все хорошо. Оптична розвідка повинна бути, але на даний момент нам місцевість не дозволяє це робити, ну і відстані. Оце ти просто літаєш і видивляєшся, да? Типу, ну... Так. Знаходжу цілі до нашої артилерії. Думаю, розвернути до нас. Може стріляти щось. Вогонь! Правее 002. Вогонь. Добре воює. Гоним до этих, до границ. Підготовлені димові снаряди. Плюс прийняв. Підготовить дими. Зараз, мабуть, навпаки, трохи легше. Нема в них вже безпілотники стільки. Отлично воюют. Поперебивали уже нормально. Украинские артиллеристы на голову выше, ниже жопорки. В чем секрет ваш? Мне кажется, в экипаже. Свои. В экипаже. Если экипаж укомплектованный и понимает друг друга, то экипаж, ну, делается все быстро и слаженно, да. Вы вместе сколько уже? Ну, вместе мы уже сколько ты служишь? Служим 2 года. 2 года. А, вот это у вас один экипаж, и вы понимаете... Нет, а вот и один экипаж у нас скомплектовался с самого начала, с 24 февраля, можно сказать. И вот мы сейчас не менялись никогда. Максим 3 постріли треба зробити, щоб попасти. А то бувало таке, що і навелись хорошо, там скоректувались. Хотів папа розказати.
А ви тільки як сюди лише? Тихо, подивимо. Я йду тут. Чай, кофе мы вам не предлагаем, потому что костер запрещено палить. Там решили, что чем? Может, до напания, там, может, вчера. Может быть, да. Давай, Рыж. Да не, я думаю. Давай, что ты говоришь? Я не знаю. Трима. Контракт. Контракт я подписал в 2019 году. Да, и вот уже закончится 31 числа. И вы продолжите его? Там, а меня, наверное, никто не отпустит пока. Первый бой это был... Страшно было, потому что были прилеты, это было ночью. И, ну, наверное, потому что, ну... Нас навели уже, и был огонь, именно видно было вот это яркое освещение, небо, земля тряслась под ногами, в машине все тряслось. А мы стояли и просто ждали команду, ну, открыть в огонь. Ну, так нам не дали, ну, потом уже мы это догнали. Мы настреливали было целыми днями. Ну, скажите, вот за день сколько выстрелов делать? Ну, за день было более 150 где-то так. А попадание из них? Или вы не знаете? Да попадание из них, ну, нам не всегда рассказывают, куда попали, но в основном, наверное, попадали. И танки, и минометы. И эти заправщики за санцепёком охотились. Ну вот сегодня буквально с их стороны были туда приходы с градов. Там у нас позиция есть неподалеку. И ну, они хорошо в другую сторону взяли. К этому уже всему привыкли. Все, кино окончено. Сразу. Да. Все. Кино нема. Загадуватися війна. Ну, да, ми зробимо все. Зробимо все. Щоб стати на наш кордон, я б і далі пішов би. Але на це є старші командири, а над ними є старші командири, є політична воля. Не знаю, що нам робити з таким скаженим сусідом. З Божою допомогою ми переможемо в цій війні. Треба бути готуватися до іншої. Бути готовим до іншої. Бути такими готовими, щоб у противника не виникло навіть думки сюди двинутися. Щоб він знав, якщо я сюди двинусь, то це буде смерть. Це будуть гори трупа, а українці все одно доб'ються.